Останній день жовтня, субота. Як завжди, в цю пору свіжий випуск новин про життя Жашківського краю. В студії Оксана Косенюк. Вітаю та пропоную подивитися про таке. Чи повернуться діти до школи після осінніх канікул, вирішували на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Жашківської райдержадміністрації. Звернення заступника голови райдержадміністрації Галини Загребельної до жителів Жашківщини. Фахівці служби порятунку інформують та наголошують. Перші підсумки виборів у Баштичківській об'єднаній територіальній громаді. Працівники поліції на Жашківщині зафіксували кілька порушень під час голосування населення. Історія розвитку села Охматова за сприяння місцевого сільськогосподарського підприємства «Єдність». Чи повернуться діти до школи після осінніх канікул? Це питання було основною темою для обговорень на черговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Жашківської райдержадміністрації, яке відбулося 30 жовтня. Діти можуть повернутися до школи лише в тому разі, якщо це дозволятиме епідситуація. В іншому випадку вони мають бути тимчасово переведені на дистанційне навчання. Такі рекомендації уряду щодо організації освітнього процесу під час пандемії коронавірусної інфекції. Остаточне рішення приймає місцева влада, керуючись вищесказаним. Осінні канікули в закладах освіти Жашківщини добігають до завершення, тож є необхідність у визначенні подальшої форми навчання учнів, підкреслив голова райдержадміністрації Юрій Барабаш, розпочавши засідання комісії. Було прийнято рішення про те, щоб із 19 жовтня по 30 жовтня розпочати канікулярний період в закладах освіти Жашківського району, так як ситуація з поширенням коронавірусної інфекції була загрозливою. Але вже цей термін збігає, тому є необхідність зараз нам знову ж переглянути питання щодо продовження роботи закладів освіти на території Жашківського району. На 30 жовтня 2020 року ми маємо статистику по області 8952 особи, що в плюсі за останню добу 217 осіб, лабораторно підтверджених хворих на коронавірусну інфекцію. Завантаженість ліжок в області складає 58,7%. Тому ситуація невтішна, і всю, маючи базу інформаційну таку, зараз ми повинні опрацювати її і відповідно прийняти правильні рішення, виважені рішення щодо подальшої роботи наших закладів, установ і організацій, які працюють на території Жашківського району, на які надають відповідні послуги. Послуги торгівлі, послуги соціального забезпечення, освітньо-навчальні заклади і таке інше. Ситуація з поширенням COVID-19 набирає серйозних обертів. На Черкащині все більше районів потрапляють до червоної зони. Жашківщина поки все ще знаходиться в помаранчевій. Втім, не варто нехтувати невтішною статистикою, наголошував під час виступу начальник профільного відділу райдержадміністрації Олег Ільченко. О 00 години 26 жовтня 2020 року червоний рівень епідемічної небезпеки поширення COVID-19 встановлено на території наступних адміністративно-територіальних одиниць області у містах Золотоноша, Канів, Сміла та Монастирищанському, Смілянському районах. Це було 23 жовтня. На даний період ми бачимо, що вже і Тальнівський район підпадає під цей рівень. Рекомендовано місцевим комісіям з питань техногенно-екологічної небезпеки та надзвичайної ситуації розглянути питання переведення закладів загальної середньої освіти по завершенні осінніх канікул на дистанційну форму навчання до 15 листопада 2020 року. На даний час в нас по Жашківському району встановлено помаранчевий рівень небезпеки. Тому нам потрібно чітко визначити щодо продовження навчання з 2 листопада та можливості переведення або необхідності переведення закладів освіти на дистанційну форму. Доповнила інформацію по ситуації з поширенням COVID, зокрема на території нашого району, та висловила свою думку щодо організації навчального процесу, виконуючи обов'язки завідувача Жашківського лабораторного відділення Марина Жаборовська. За період з 21.10 по 30.10 в Жашківському районі зареєстровано 62 випадки захворювань. Всього 256 осіб. Двоє дітей. Шість осіб були госпіталізовані в Жашківському
в Жашківську ЦРЛ та дві особи госпіталізовані до медичної установи Києва. Інші знаходяться на самоізоляції, лікуються амбулаторно. Одна особа померла. Із захворівших 22 осіб сільської місцевості, 40 осіб міста, 6 медичних працівників та 10 учасників освітнього процесу. Проведено заключну дезінфекцію в навчальних закладах та 4 організаціях, де були зареєстровані випадки захворювання. Варто зазначити, що на сьогоднішній день виздоровіли 155 осіб. Робота в цьому напрямку продовжується. Що касається школ на дане время, предпосылок, академических предпосылок переводить все школы на дистанційне навчання, нет пока еще. Такий порог не перевищений. Порівняно з вереснем, у жовтні рівень захворюваності на коронавірусну інфекцію підвищився, що змушує тримати руку на пульсі медичних працівників як первинного, так і вторинного рівнів. Медики нині працюють в посиленому режимі та продовжують наголошувати на тому, що люди мають більш відповідальніше ставитися до свого здоров'я, убезпечувати себе і оточуючих від зараження за допомогою використання засобів індивідуального захисту та дотримання правил відвідувань медичних закладів. Адже прогнози на наступний місяць іще більш невтішні. Станом на сьогодні в закладі знаходиться 74 пацієнта, не дивлячись на те, що ми в помаранчевій зоні і ми зупинили планову госпіталізацію. На 9:01 ранку в закладі знаходилось 15 пацієнтів з пневмоніями. У нас 14 концентраторів, із 15 пневмоній 10 знаходяться на кисневих концентраторах. 5 важких пневмоній знаходяться в реанімації, серед них одна ж дає результат у ПЛР вчора завезли, другий підтверджений. З тих закладів, які виділені під ковід, на сьогоднішній день місць немає. Перевести пацієнта з нашого закладу при виявленні підтвердженні ковід нереально. Ні Маньківка, ні Монастирище, ні Тайна, ні Звенигородка, ні Умань не бере. Тому ну, не беруть не із-за того, що вони не хочуть, і за того, що немає місця. Що ми маємо? Ми маємо саму статистику. Чому? Тому що у нас вже двоє пацієнтів померло в закладі. Позавчора жінка померла, вчора прийшов тест ПЛР позитивний. На сьогоднішній день дійсно позиція закладу буде, що ми будемо госпіталізувати тільки тих пацієнтів, які потребують госпіталізації. Це зниження сатурації. Це признаки ковіду без відсутності, ну, при відсутності ПЛР-тесту, які дійсно будуть потребувати стаціонарної реанімаційної допомоги. Тому що гіпертермія, там в мене пропав смак, вкус, і при сатурації більше 90 не госпіталізувати не буде. У нас на сьогодні інфекція повністю закладена, місць немає. Терапія, ми розділили потоки, півтерапевтичного відділення знаходиться під пневмоніями. Сьогодні хто на покращення, пішов вже позитивна динаміка, вони виписуються із закладу, з повідомленням на сімейних лікарів під продовженням амбулаторного лікування. На сьогоднішній день ми замовили 5 концентраторів на 2 виходи 10-літрових, що поставка очікується на 12 листопада. Тому ситуація, дивіться, знову ж таки, по прогнозам, вона не буде покращуватися. Стосовно населення, мені здається, що легше одіти одноразову маску і вийти на вулицю, убезпечити себе, щоб попасти в заклад у важкому стані, коли тобі наділи кислородну маску, і ти будеш наражатися на небезпеку, виживеш ти чи не виживеш. Ну це люди повинні зрозуміти самі. Я думаю, що ті родичі, які вже втратили своїх рідних, або ті родичі, які вже своїх рідних лікують у закладах, вони вже то зрозуміли, вони мабуть і 10-му заперли. Але часу дуже мало, він дуже швидко йде, і кількість захворювань росте. Епідпоріг по захворюваності на COVID-19 не перевищено. Тим паче діти не є вразливою до цієї хвороби категорією населення. Тож підстав переводити школи на дистанційну форму навчання поки немає, зазначив представник Держпродспоживслужби Ігор Вінніцький. Період, коли наші навчальні заклади перебувають на канікулах, статистика свідчить, що діти складають 3% від усіх захворівших. Учасники навчального процесу складають 16% від усіх захворівших за той короткий період, який Марина Євгенівна нам називала. Тобто це ще нема навчального повноцінного процесу, діти між собою не контактують і очний цикл навчання у нас поки що не проводиться.
Тому, приймаючи рішення про те, яким чином вести навчання з 2 листопада, тут треба ретельно до цього підійти і врахувати наступне, що відповідно до постанов головного санітарного лікаря за номером 50 і 55 під час помаранчевого рівня там є певні обмеження і певні вимоги щодо проведення навчального процесу, а саме викладачам рекомендується одягати захисні щитки під час ведення уроків. Тому чи всі заклади у нас забезпечені цими щитками, чи готові вони працювати в таких обмеженнях. Наступне. Нашій службі було доручено проводити посилений нагляд за роботою дитячих та навчальних закладів. Проблемним питанням залишалося дотримання особистої гігієни, а саме наявність одноразових паперових рушничків або ж електричних рушників. Тому, знову ж таки, після цієї двонедільної перерви, чи забезпечені наші заклади запасами засобів особистої гігієни? Рідке мило, рушники, як я вже сказав. А в разі початку все-таки очного циклу навчання нашою службою буде здійснюватися нагляд, і тому вимоги 50-ї і 55-ї постанови будуть чітко відстежуватися. І відповідно за недотримання рекомендацій головного санітарного лікаря ми будемо змушені притягувати до відповідальності або керівників, або осіб, які наказами призначені щодо контролю за дотриманням протиепідемічних заходів. Тому я вважаю, що в такий період треба особливо звернути увагу на дотримання протиепідемічних заходів. В тому числі вже розпочався у нас опалювальний період, дотримання температурного режиму, провітрювання. Це теж потрібно, щоб дотримувалося і виконувалося. Рекомендувала розпочати навчальний процес в звичному режимі завідувач сектору освіти Жашківської райдержадміністрації Ірина Волицька. Керівники закладів, усіх закладів освіти здійснили моніторинг стану здоров'я усіх своїх учнів. Також зважаючи на те, що 60% наших закладів освіти є на сьогоднішній день малокомплектні, сектор освіти пропонує і рекомендує все-таки комісії прийняти рішення з 2 листопада, тобто з понеділка, розпочати навчально-виховний процес у закладах загальної середньої освіти в звичайному очному режимі, проте дотримуючись усіх відповідно карантинних вимог, які встановлені відповідними постановами головного санітарного лікаря. 100% готові до роботи в умовах карантинних обмежень і заклади освіти Жашківської міської ОТГ. Заклади освіти громади забезпечені 100% щитками, забезпечені дезінфікуючими та миючими засобами, паперовими рушниками. Тому щодо дійсно здоров'я дітей і здоров'я педагогічних та обслуговуючих персоналу на першому місці. Але промоніторивши, просимо вас прийняти рішення щодо початку навчання у звичному режимі у 2 семестрі, зважаючи щодня, аналізуючи і підводячи результати відвідування безпосередньо дітей. Якщо ситуація буде мінятися не позитивно, то рішення, звичайно, буде прийматися терміново. Так, заклади освіти безпосередньо у місті, вони готові проводити дистанційне навчання, забезпечені. Але період, який вже пройшов у нас на дистанційному навчанні з березня місяця, свідчить про те, що і батьки, і діти, особливо початкової школи і включаючи до 9 класу, бажають, щоб навчання було в звичному режимі. Сьогодні заклади освіти мають бути на особливому контролі. І працівники, і діти, і їх батьки повинні неухильно дотримуватись визначених правил, аби не наражати на небезпеку себе та інших. На цьому наголошували усі виступаючі. Дивлячись на деяких батьків, які часто звертаються до нас в заклад, по поводу своїх дітей, вони
все-таки відправляють своїх дітей в школу з ознаками гриві. Відправляють. Тобто вони фактично, якщо один прийшов з ознаками захворювання, до кінця дня вони будуть мати їх всі. 50-та постанова говорить про те, що в разі помаранчевого рівня там рекомендовано використовувати викладачам під час проведення уроків щитки. На мою вже особисту думку, да, зважаючи на те, що Юрій Євгенович розказував, про те, що люди з групи ризику педагогам старшого віку все-таки рекомендувати, наполегливо рекомендувати використовувати ці щитки для того, щоб зберегти все-таки наш педагогічний склад в строю. Усі пропозиції та зауваження на засіданні комісії були враховані. Як підсумок, Юрій Барабаш озвучив рішення щодо роботи шкіл після закінчення канікулярного періоду, давши ряд доручень відповідальним за освітній процес на Жашківщині. Я хочу думку виступаючих. Моя думка все-таки з 2 листопада розпочати навчально-виховний процес, діяти в межах ситуації. О ситуації моніторити постійно і на місцях відповідно приймати рішення щодо необхідності, залучивши відповідних фахових спеціалістів, необхідності в окремих випадках вводити або не вводити дистанційну форму навчання по окремих класах або по окремих навчальних закладах. Вимога прогріти навчальні заклади до понеділка. Щоб це не було в понеділок зранку, а це було якраз у п'ятницю, ось вже в другій половині дня, або в суботу, хоча б як вільне. Все частіше ми отримуємо повідомлення про захворювання близьких і знайомих на небезпечну інфекційну хворобу. Стрімкими темпами зростає число інфікованих, переважно серед дорослого населення. Тож, інформуючи про стан справ в районі щодо поширення COVID-19 станом на сьогодні, заступник голови райдержадміністрації Галина Загребельна звертається до жителів Жашківщини з проханням дотримуватись карантинних обмежень. За офіційними даними Черкаського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, станом на 29 жовтня 2020 року в Жашківському районі зареєстровано 191 випадок захворювання на коронавірус COVID-19. За оперативними даними Жашківського лабораторного відділення Державної установи Черкаський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України, станом на 30 жовтня цього року маємо 256 випадків цього захворювання. За період з 28 по 30 жовтня додалось ще 14 нових випадків. Серед тих, хто захворів – жителі сіл, 4 особи і 10 мешканців міста Жашків, в тому числі один медичний працівник. Одужало 155 осіб. На жаль, є ще один летальний випадок. Це жінка із села Сорокотяги, віком 80 років. Співчуття рідним і близьким. У зв'язку із відновленням навчального процесу у школах, Галина Іванівна принагідно наголошує батькам школярів слідкувати за здоров'ям своїх дітей та не порушувати правила відвідування закладів освіти в період пандемії коронавірусу. Згідно рішення місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, навчальний процес у закладах загальної середньої освіти району розпочнеться з 2 листопада 2020 року у звичайному очному режимі. У разі ускладнення санітарно-епідемічної ситуації із захворюванням на коронавірусну інфекцію питання переведення закладів загальної середньої освіти на дистанційні або змішані форми навчання вирішуватиметься окремо по кожному навчальному закладу. Шановні батьки, якщо у вашої дитини з'явилися ознаки ГРВІ, не пускайте її в школу, залишіть її вдома. Будьте уважні до свого здоров'я, бережіть себе, своїх рідних і оточуючих. Будьте здорові! Рятувальники Жашківщини надали допомогу колегам із Київщини у гасінні пожежі вантажного автомобіля. Детальніше дивіться далі. 28 жовтня на пункт 20-ї державної пожежної рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу вантажної автомобілі на автодорозі Київ-Одеса, 141 кілометр. Рятувальники, прибувши на місце виклику, було встановлено, що горить вантажний автомобіль, але на місці події вже колеги Ставищанського району
почали ліквідувати пожежу. Наші співробітники допомогли, долучились до ліквідації надзвичайної події. На місці виклику потерпілих та загиблих не виявлено. Причина пожежі встановлюється. Розпочався осінньо-зимовий пожежонебезпечний період, який щороку позначається і на статистиці надзвичайних ситуацій в нашому районі. Тож, користуючись нагодою, вогнеборці звертаються до населення з проханням бути обережними та не нехтувати правилами пожежної безпеки. Під час опалювального сезону на території Жашківського району йде різке збільшення пожеж в житловому секторі. Тому, користуючись нагодою, хочу попередити місцевих жителів та жителів Жашківського району, щоб дотримувалися правил пожежної безпеки в побуті і не залишали без нагляду свої обігрівальні прилади. Також хочу нагадати жителям, щоб правильно користувалися газовим опаленням, тому що багато хто включає камфорки на газових плитах і відкривають шухляди духовок і таким чином гріються. Цього робити категорично не можна, тому що виділяються продукти горіння, вони не виходять, і люди можуть отруїтися, втратити свідомість, навіть загинути і трапитися пожежа. Шановні жителі, бережіть себе, своїх дітей і своє майно від пожеж. Місцеві вибори 25 жовтня відбулися по всій Україні, зокрема і в сусідній із Жашківської Баштичківській об'єднаній територіальній громаді, куди увійшли села Баштечки, Королівка, Охматів, Нагірна, Побійна, Костянтинівка, Тинівка і Павлівка. Очільницею Баштичківської громади від початку її створення працювала Валентина Іванівна Примак, яка подавала свою кандидатуру і на місцевих виборах 2020. Втім, цього разу результати виявились не на її користь. За попередньою інформацією, чинний сільський голова поступилися своєму опоненту Сергію Мельнику, який працював першим заступником Валентини Примак. Щодо депутатів сільської ради, то вони обиралися не за партійними списками, а за мажоритарною системою. Тобто до сільської ради прийшли кандидати, які отримали найбільшу кількість голосів. У Баштичківській об'єднаній громаді для підведення остаточних підсумків варто дочекатися вердикту сільської територіальної виборчої комісії. Не обійшлося на місцевих виборах і без порушень. Які були зафіксовані у нас на Жашківщині, ми поцікавилися у начальника місцевого відділення поліції Олега Брендака. Неупереджений контроль за дотриманням законодавства всіма учасниками виборчого процесу забезпечували працівники поліції. Зокрема, у нас на Жашківщині було задіяно близько 60 правоохоронців, які належним чином виконували усі прописані алгоритми дій щодо виявлення і реагування на порушення в день голосування. О 20-й годині 25 жовтня завершений був етап голосування на виборах чергових в місцеві органи самоврядування. Під час вказаних подій працівниками поліції забезпечували заходи щодо забезпечення публічної безпеки та порядку як в приміщеннях будівниць, так і на території. Всього було задіяно близько 60 працівників поліції. Під час виборчого процесу, безпосередньо в день вибору, було зафіксовано два порушення. Це пошкодження бюлетня одним із виборців і заява щодо можливого сприяння виборчого права. За першою заявою було складено матеріал адміністративний за статтею 212 прим. 23 на особу, яка навмисно пошкодила свій бюлетень, буде направлена до суду. Відповідно до Кодексу адміністративного правопорушення, на дану особу покладається штраф у розмірі від 1700 до 3300 гривень, тобто від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів громадян. Крім того, можна додати, що вказана особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, про це теж буде складено відповідний протокол. Інших порушень виборчого законодавства не було зафіксовано. Допоки живе село, існує країна. З таким настроєм більше 10 років поспіль господарює в рідному Охматівському краї Анатолій Васильович Кравченко. Заслужений будівельник України, академік, генеральний директор місцевого товариства «Єдність». Роки ведення бізнесу пана Кравченка на Охматівській землі позначилися численними добрими справами, що сприяли розвитку села та покращення умов життя для його мешканців. Товариство «Єдність» з'явилось у Охматові в дуже важкий період життя села. –
Тоді його уродженець Анатолій Кравченко повернувся на Малобатьківщину, щоб допомогти людям, започаткувавши діяльність нового сільськогосподарського підприємства. У 2007 році, якраз після 30 років по закінченню Ахматівської восьмирічної школи, це був 1977 рік, до мене звернулися односельчани, патріоти села з проханням посприяти в відновленні виробництва і підтримки села, так як була дуже складна ситуація тут у нас на селі. Підприємство колись, яке називалося в ті часи колос «Родина», було знищене, зруйноване, засоби виробництва були теж всі знищені, тому не було можливості господарювати на землі. І така ситуація, значить, була створена завдяки діяльності попередників, які не думали про розвиток села, робочі місця, інфраструктуру і так далі, і так далі, і так далі. Тому мною було прийнято рішення, враховуючи любов до своєї малої батьківщини, до свого краю, тим більше пам'яті відкарбувалася дуже важлива для життя кожного українця подія, як мала батьківщина, її стан. Все-таки 1977 рік, село було в розквіті, будувалося все, розвивалося, господарство було одним із кращих у нас в Жашківському районі. Тому свого роду є в певній мірі ностальгія за тим прекрасним. От, і подивившись на ці всі руїни, було прийнято рішення, значить, докласти зусилля, допомогти по відновленню колись квітучого нашого підприємства. От таким чином я і прийшов на допомогу нашим патріотам. І з 2007 року ми розпочали нашу господарську діяльність. За всі ці роки товариство «Єдність» стало рятівним кругом для Охматова та одним із потужних інвесторів спочатку у Жашківському районі, а згодом у Баштичківській об'єднаній громаді. Добрий господар ніколи не зупиняється на досягнутому. Село змінилось, відродилось надіями і патріотичним духом. Звичайно, проблеми є, але крок за кроком вони долаються. І попри всі труднощі сьогодення, завзяття у бажанні зробити сільське життя кращим, у генерального директора товариства «Єдність» Анатолія Кравченка залишається таким же настирним. Тож нині Анатолій Васильович розповідає про те, що вдалося за ці нелегкі роки, чи виправдались надії і сподівання, та що заплановано на перспективу. Про це детальніше дивіться сьогодні одразу після випуску «Жасмін Інформ». Благодатні осінні дощі. Природа досить делікатно переводить Черкащину із світу яскравої, сонячної та теплої золотої осені в сумну пору листопада. Ніяких різких погодних змін, лише більш похмуро, сиро та повільно знижується температурний фон. Циклони, які рухаються по північних та південних широтах, забезпечили наш регіон порцією тепла, завдяки якій у прохолодні нічні та ранкові години існують умови для утворення туманів. Суттєвих дощів поки що не чекаємо. Хмарна погода дещо вирівнює добовий хід температури, вночі 5-7 градусів, вдень 12-14 тепла. За прогнозом синоптиків, усі вихідні Черкащина перебуватиме у зоні малорухомих фронтальних розділів, тому чекаємо на хвилю негоди, дещо похолодає. Найбільш суттєві дощі прийдуть в першій половині дня, як суботи, так і неділі. Сильних вітрів не чекаємо. Температура вночі 2-7 тепла, вдень 6-11 градусів. Тобто температурний фон залишиться вищим на 2-3 градуси за кліматичну норму. На припинення дощів очікуємо із 3 листопада, а помірне тепло збережеться. За консультативним прогнозом, листопад 2020 на Черкащині очікується дещо теплішим за норму та з опадами в межах норми. За чисельним прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячна температура повітря – плюс 3,3 градуси, при нормі – плюс 2,1 градусів. Кількість опадів – 43 мм, при нормі – 41 мм. Вереснева сухість ґрунту не дозволяла проводити сівбу зимини та нормально розвиватися посівам, тому дощі жовтня добре зволожили ґрунт, а повернення тепла дозволяє добре розвиватися посівам. Нарешті погода стала на бік аграріїв. Ось такі справи маємо сьогодні. Повтор новин чекайте у понеділок в традиційний ефірний час. Або ж переглядайте наші програми на каналі в YouTube та в соцмережі Facebook. Я ж Оксана Коценюк прощаюся та, як завжди, бажаю усім здоров'я і тільки позитивних новин. До зустрічі уже в листопаді.